Серед проєктів рішень сьомої сесії облради – традиційні депутатські запити, а також кадрові питання. Зокрема, обранці планують звільнити з посад керівників Староушицького обласного дитячого санаторію «Дністер» та Хмельницького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Крім того, будуть і призначення. Начальників і директорів мають отримати одне автотранспортне підприємство і три соціально-медичних заклади комунальної власності області. Цього разу депутати затверджуватимуть звіти про виконання спільної обласної програми сприяння підвищення якості та конкурентоспроможності продукції Хмельниччини, регіональної програми підтримки малого підприємництва, розвитку охорони сільського населення краю, запровадження яких завершилося цього і минулого року. Також на розгляд обранців будуть представлені результати реалізації в краї іще семи програм. Зокрема, програми профілактики та захисту населення області від інфекційних хвороб, програми «Питна вода Хмельниччини», будівництва доступного житла в краї, розвитку галузі культури, поліпшення кінообслуговування населення, програми розроблення схеми планування території області. До деяких регіональних програм мають внести певні зміни. На сьомій сесії депутати також планують прийняти дві нові програми – соціально-економічного розвитку краю на 2012 рік та розвитку охорони здоров'я на 2012-2014 роки. На надання спеціальних дозволів на користування надрами та гірничних відводів для розробки корисних копалин цього разу претендують три підприємства області. Також на пленарному засіданні будуть внесені зміни до переліку об'єктів спільної власності територіальних громад сіл, селищ і міст, управління якими здійснює обласна рада. Крім того, на розгляд колег свій щорічний звіт про роботу має представити голова обласної ради Микола Дерекот. А ще обранці планують проаналізувати діяльність усього депутатського корпусу в другому півріччі цього року, а також скласти план роботи облради на перше півріччя року наступного. Анна Чешук, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.